Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановні миколаївці, сьогодні ми тут зібралися вшанувати найважливіший символ державоутворення – це прапор України. Наш прапор – це прапор миру. Він символізує мирне небо та золотяве пшеничне колосся. Наша держава за часи своєї державотворності жодного разу не вела загарбницької війни, а мусила оборонятися і берегти свою територіальну цілісність. Нас синьо-жовтий стяг – це стяг нашої перемоги. Його піднімають наші військові, наші добровольці, наші спортсмени, всі, хто долучився сьогодні до розбудови нашої держави. З ним ми виховуємо наших патріотів. Волонтери носять його в серці. Всі тримають біля душі. Черговою пам'ятною знахідкою для нас стало те, що ми згадали прапор і разом з вами збудували меморіал струни пам'яті. 161 душа з Миколаєва і Миколаївської області пішла на небо, захищаючи нашу державу від російського агресора, який вбиває наших хлопців на сході, який знищив наші землі, приносить горе в наші родини і забирає те, що завжди належало нам, наш український Крим. Хвилину мовчання хотів би згадати всіх, хто боронить нашу землю. Тому що на небі немає мертвих, на небі всі живі. Хотів би хвилину мовчання подякувати всім спецпідрозділам і Службі безпеки, і Національній гвардії, і контррозвідці, і військової розвідки, і всім силам з'єднаних операцій, які сьогодні ціною свого життя разом з поліцейськими втримують наш суверенітет, виборюють нашу незалежність і не дають ворогу знищувати нашу державу.